Те, що шестирічна Тамара намагається розмовляти, для батьків радість, бо за своє життя у прифронтовій Мар'їнці дитина бачила багато горя. Вона взагалі замкнулася і мовчала, все время мовчала. Папа, мама і все. Тяжке поранення та пережитий стрес. У будинок влучив снаряд, осколок від якого поранив дівчинку. Якщо зараз десь бухнула, вона швидко біжить і прячеться. Тільки вдома поряд із рідними Тамара відчуває себе у безпеці. Залюбки допомагає батькам у хатніх справах. От моя умничка, от моя хороша дівчинка. Росте хазяйка, старається помочь щось, посуду там помити, позамітати. Вот. Пытається іголку взяти, щось зашити. Не завжди виходить, але пытається це зробити. Подолати фізичну і моральну травму допомогли в санаторіях. Вже кілька разів Тамара проходила курс оздоровлення за програмою фонду Ріната Ахметова «Реабілітація поранених дітей». Благодаря Рінату Ахметову, коли її відправили в санаторій в Одесу, там вона, вроді, більш-менш почала спілкуватися, розмовляти, а до цього вона ні з ким не хотіла спілкуватися, боялась. А цього року дівчинка із бабусею побували в санаторії на Київщині. Менше стало боліти. Хорошо, замечательно. Там такі процедури робили. І в сольовій кімнаті ми були. Везде я її водила, куди нам предлагали, і ми ходили з нею. До новорічних свят від благодійника Тамара отримала солодощі та спортивне приладдя. Ми благодарні Рінату Леонідовичу за те, що він у нас є. Він заботиться о наших дітях, о наших внучатах. Він, видно, дуже любить дітей. Цієї зими подарунки в межах акції «Рінат Ахметов дітям» отримали 90 тисяч хлопчиків і дівчаток. Тільки за останні 5 років в акції взяли участь понад 700 тисяч дітей. Аби у Тамари не було часу згадувати про пережите, батьки віддали її до спортивної секції. Перші результати тішать і дають надію на добре майбутнє. Так хочеться міра, тишини. І Томочка, щоб пішла в школу, почала розмовляти вже нормально. Оксана Корчма, Євген Якунін для інформаційної програми «Дзеркало».